Засідання цієї комісії закінчувалося тим, що рішення не було прийнято. Зараз водоканал використовує тарифи, які є економічно необґрунтованими. Одною з найбільших, скажімо так, затратних частин в цьому тарифі є вартість електричної енергії і розподіл. Те, що сказав колега, близько 3 мільйонів гривень – це різниця в розподілі, і у нас в середньому ще десь близько від 11 до 12 мільйонів гривень, в залежності від споживання, є різниця в вартості електричної енергії. Тобто в тарифі закладена одна ціна, а підприємство на енергоринку купляє ціну по ціні електроенергії, по ціні явно вище, ніж закладено в тариф. Відповідно, касовий розрив в місяць по комунальному підприємству «Полтаводоканал» складає від 12 до 14 мільйонів гривень. Зрозуміло, що внутрішніх резервів підприємства немає для покриття цього касового розриву. Весь минулий рік ті, скажімо так, запаси внутрішні, які були, вони були вичерпані протягом року, і відповідно на початок року підприємство вийшло з заборгованістю близько 12 мільйонів гривень тільки за розподіл. І ця сума заборгованості за розподіл буде з кожним місяцем збільшувати. Тому ми уважно розглянемо клопотання «Полтаводоканалу» стосовно виділення коштів з обласного бюджету для покриття різниці в тарифі. Я ще раз наголошую, що ця різниця створена без діяльності Національної комісії з регулювання. Наскільки я знаю, підприємство подало в суд на цю організацію. Ми розуміємо, що це політичне питання, і держава зараз утримує тарифи. Ми з розумінням до цього відносимось, і я переконаний, що обласний бюджет знайде кошти для компенсації комунальному підприємству різниці в тарифах по великому рахунку тої різниці, яку має компенсувати держава. Ми розуміємо, що у держави зараз складні часи і є куди витрачати кошти, тому безумовно ми не зможемо залишити наше підприємство комунальне на призволяще, бо це критична інфраструктура. І ті зміни в постанові Кабінету міністрів, які дають на зараз можливість енергетикам відключати від споживання підприємства критичної інфраструктури, якраз нас зобов'язує реагувати і, відповідно, фінансово допомагати нашим підприємствам. Я хочу сказати, що у нас не тільки «Полтаводоканал» страждає в цьому відношенні, у нас і інше комунальне підприємство «Полтаватепленерго» так само потребує додаткового фінансування. І ми, безумовно, в першу чергу налаштовані на пошуку внутрішніх резервів безпосередньо на самих підприємствах. Але та сума касового розриву, яка є на сьогоднішній день, говорить про те, що цих внутрішніх резервів безумовно не вистачить, і тут потрібна буде допомога обласної ради і військової адміністрації.